Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. І якщо у вас є бажання і час приєднуйтесь до нас, це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – музична освіта в сільської місцевості. І ми запросили гостей до нас в студію. Завідувач сектору культури Вітоської райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи Вітоського району Ірина Грачова. До речі, наприкінці серпня Мішково-Погорілівська дитяча музична школа відзначила свій 35-річний ювілей. А Ірина Семенівна, яка представляє школу, працює директором цієї школи вже 25 років. Уявляєте собі, друзі, це досить багато. Друзі, вітаю вас в нашій студії, дуже рада вітати вас, дуже рада бачити вас, і я сподіваюся, що і глядачі теж приєднуються до нашої радості, адже ви несете до нас радість, радість мистецтва, яке наповнює наше життя, яке створює наше життя більш різноманітним. Так, Сергій Миколаївич? Хочу сказати, що це абсолютно вірно. Дитячі музичні школи – це перша ланка спеціалізованої дитячої музичної освіти. Вітоський район – один із небагатьох районів Миколаївської області, на території якого діє три дитячі музичні школи. Це Полігонівська дитяча музична школа, Калинівська дитяча музична школа і Мішково-Погорілівська дитяча музична школа, яка в цьому році святкує свій 35-річний ювілей. Окрім цих трьох базових дитячих шкіл, кожна із них має свої філіали у інших населених пунктах. Разом ці філіали складають 7 філіалів, а у загальній сукупності 10. Три дитячі музичні школи, базові 7 філіалів. Тобто у 10 населених пунктів Вітовського району діти мають змогу оволодіти музичною освітою. Ось, здається, так, життя таке складне, але є бажання навчатися музиці. Так? Це ж добре. Це надзвичайно добре, адже музика – це вічний дотик до душі. І якщо людина своє життя у певному періоді присвячує музиці, то вона возвеличує свою власну душу. І є такий мудрий вислів, який сказав Ейнштейн, що якщо ви хочете дати хоч маленьку долю надії, щоб ваша дитина стала Нобелівським лауреатом, залучайте її до музики. Адже саме музика, вона розвиває певну півкулю нашого мозку, вона збагачує внутрішній світ кожної людини. І на відміну від будинків культури і сільських клубів, в яких також є направлення музичного мистецтва, вокальні колективи, все ж таки дитячі музичні школи – це освіта. Це професійна освіта. І по закінченню вони видають свідоцтво про закінчення дитячої музичної школи, яка є перепусткою до вступу музичного училища, коледжу культури і інших навчальних закладів. Друзі, залучайте своїх дітей до музиці. І Ірина Семенівна, яка зараз у нас в студії, вона вже працює директором музичної школи 25 років. І вона знає, як це добре, коли дитина залучається до музики. Так, Ірина Семенівна? Будь ласка, кілька слів про 35-річний ювілей вашої школи. 25 років, з яких ви працюєте директором. 1 августа 1981 года была открыта Мишково-Погорелская детская музыкальная школа. Тогда работало три отделения – музыкальное отделение, художественное отделение и хореографическое отделение. Первым директором школы была назначена Кармазина Валерия Павловна, которая обеспечила всем необходимым для ведения учебного процесса. Это и приобретение всех инструментов, это приобретение технического оборудования, а также нотной литературы. В школе сейчас обучается 132 ученика, которые занимаются обучением игры на фортепиано, баяне, аккордеоне, домбре, гитаре, академическому и эстрадному вокалу, игре на тромбоне, трубе, валторне. Большой популярностью сейчас стало пользоваться обучение на саксофоне, а также и художественное отделение.
Наши учащиеся постоянно принимают участие и в областных конкурсах, в районных конкурсах, в международных конкурсах. А в этом году мы принимали участие в всеукраинском конкурсе «Хрустальный дельфин». Какое красивое название, да? «Хрустальный дельфин». Да, и привезли оттуда гран-при в номинации «Академический вокал». Это Мьялык Валерия. И «Покатилова Женя» заняла 3-е место по номинации «Эстрадный вокал» преподаватель Калантай Дубовая Екатерина Рудольфовна. Также мы в этом году принимали участие в музычной олимпиаде под гидой «Голос Украины», который проходил в городе Киеве, и привезли в номинации «Ансамбли». Привезли 3-е место, а в номинации «Сольное исполнение» по классу гитары заняли 1-е место. Преподаватель Косницкий Ярослав Савович. Буквально в ноябре месяце, 24 числа, мы своих 2 звездочек вокалистов отправляем опять на всеукраинский конкурс в город Киев. Ну и хотим пожелать им вернуться с победой. Слушайте, какая у вас напряженная деятельность какая. Да, буквально завтра наши дети, 5 учеников нашей школы, будут участвовать в районном конкурсе «Зеркова Краина», который будет проходить завтра. Мы тоже хотим пожелать им удачи. Ну, я думаю, что ученики Мешково-Погореловской детской музыкальной школы обязательно сорвут, ну, если не гран-при, то, ну, 1-е место обязательно. Правда? Ну, мы стараемся. Вот. Многие наши выпускники, значит, поступают в высшие музыкальные училища, и в Николаевское, вот у нас учатся в Херсоне, вот в колледж культуры и искусств, в институт культуры и искусств, в университет педагогический на музыкальной факультете учатся, а также Харьковская академия дизайна и искусств. Также в этом году у нас закончил магистратуру наш Николаевский кораблестроительный институт, дизайнерский факультет. Ну, так что у нас многие наши выпускники, уже даже закончив, получив образование, вернулись и работают в нашей школе. То есть вернулись в родные пенаты? Да, вернулись в родные пенаты. А многие уже работают и за границей, есть работают и в русском театре, и в украинском театре, и сольные карьеры делают, некоторые уже даже вот в Киеве. Так что у нас много есть тоже таких вот талантливых детей. Ну и, конечно, талантливые дети не смогут раскрыться, если рядом с ними не будут талантливые педагоги. Да, у нас в школе сейчас работает 14 преподавателей, из них 5 имеют первую категорию, 5 имеют вторую категорию, и 4 преподавателя у нас имеют среднеспециальное образование. Ну, хотелось бы вот отметить мне в этом году лучших преподавателей. Это Островская Татьяна Анатольевна, вокал, Богуславская Елена Геннадьевна, фортепиано, ну, Квасницкого Ярослава Савича, гитару я уже называла, Пучко Сергея Николаевича, это наш духовик, который создал единственный в нашем районе духовой оркестр, который приобрел большую славу, его везде приглашают на всех торжественных мероприятиях, всех концертах и села, и района. Вот, ну. А давайте в следующий раз пригласим ваш духовой оркестр к нам в студию, и пусть медь сотрясет и эфир, и студию, и жизнь нашу, чтобы мы встряхнулись от спячки. Как вы думаете? Они у нас очень любят выступать. Очень любят. Они только ждут эти все выступления. Так что, если вы нас пригласите, я думаю, что мы с удовольствием прийдете. А я хочу зазначити, що дитячі музичні школи у нашому Вітовському районі – це свій особливий світ. Директори наших дитячих музичних школ, які працюють на посаді директорів вже дуже багато років, вони
товаришують і у повсякденному житті. Товаришують і спілкуються між собою на районних, зональних методичних об'єднаннях, між собою і педагоги. Вже певною мірою знайомі між собою і учні цих дитячих музичних шкіл. Скажімо, нещодавно, в рамках святкування Міжнародного дня музики, у музичній вітальні Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна, ми проводили соціокультурну акцію «Музична вітовщина», яка була присвячена саме виступам і педагогів, і учнів усіх трьох дитячих музичних шкіл і їх філіалів у цьому прекрасному залі. У цьому заході брали участь і педагоги, і учні Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи. І показали себе на досить високому, достойному рівні. Ми запросили на цей захід і керівництво з управління культури обласної державної адміністрації, з обласного методичного кабінету навчальних закладів культури і мистецтв, щоб вони мали змогу подивитися на наші здобутки, які процеси відбуваються в наших музичних школах, хто які кроки робить, адже ми показували не лише найуспішніших наших учнів, а давали можливість виступити і починаючим учням, і вже ті, які оперилися, і вже досвідченим викладачам. Ирина Семеновна, вот Сергей Николаевич говорит, что и преподаватели выступали, то есть преподаватели тоже должны сесть или взять инструмент и сыграть. Да, и как солисты, и в ансамблях с учениками они принимают участие. И если, предположим, это, например, вокалист, и ему надо саккомпанировать, так садится преподаватель, конечно. Легко садится. Конечно, и... да. Так что у нас и ученики, и преподаватели активно принимают участие во всех мероприятиях. Мишково-Погорелская детская музыкальная школа – это базовая школа, это да? Это базовая, да. У нас работают три филиала. На базе Украинка, села Украинка, на базе Галицинова и Мишковки. Планируется еще, конечно, открыть филиал в Шевченково, в село Шевченково. То есть есть такая потребность у людей учиться музыке? Есть, да. И дело в том, что, понимаете, не каждый родитель сможет этого ребенка, например, взять и повезти за 10-15 километров в другое село, где есть музыкальная школа. Поэтому вот Сергей Николаевич говорил, что у нас действительно три музыкальные школы, но у нас 7 филиалов, то есть мы фактически охватываем 10 населенных пунктов района. И еще есть желание у родителей, чтобы мы открывали музыкальные филиалы, но пока это все в процессе. Я хочу зазначити, що у рамках співпраці між дитячими музичними школами, сектором культури, Вітовською районною державною адміністрацією та Вітовською районною радою є певні результати. Дитячі музичні школи, вони збагачуються певною матеріально-технічною базою. Скажімо, нещодавно на останній сесії однієї з музичних шкіл, Полігонівській музичній дитячій школі, було введено до штатного розпису ставку в керівника вокалу і концертмейстерства. Виготовляється проєктно-кошторисна документація, скажімо, на реконструкцію Калинівської дитячої музичної школи. Відбуваються ремонтні роботи з Полігонівської дитячої музичної школи. Враховуючи те, що Мішково-Погорілівська дитяча музична школа не має свого окремого особистого приміщення, вона розміщується на території загальноосвітньої Мішково-Погорілівської школи, було замінено вікна нашій музичній школі. Так що у такій тісній співпраці ми досягаємо певних результатів. А в прошлому році були такі чутки, що музичні школи в нашій країні вони не будуть існувати більше у подальшому. Потім вони замовкли, але іноді знову виникають. Вони безпідставні, Сергій Миколаївич? Були чутки, коли дитячі музичні школи, школи естетичного виховання мали би переходити на самоокупність. Тобто, на самоокупність, так. Да. Але слава Богу, що цього не здійснилося. Там, звісно, допомагає нам в цьому питанні, щоб все-таки школи працювали і продовжували працювати. Це наші профсоюзні комітети, які відстоюють наші права, тому що розуміють, що якщо тільки переведуть музичні школи на хозрасчет,
то просто погибнет вся... Ну, это смерть для школы. Да, это вся музыкальное образование погибнет. Конечно. А естественно, что если начальное звено погибнет, то кто же будет поступать? Например, в те же музучилища, в те же институты культуры, в пединституты, в педучилища с музыкальным уклоном, в консерватории. То есть, чтобы туда поступали, то надо вначале подготовить начальную. Вот как интересно, жизнь – это цепочка. Да. И любое образование – это тоже цепочка. А музыкальное образование – это такая цепь, потому что без музыкальной школы... Нет, есть дети в самородке, конечно, которые без музыкальной школы поступают в музыкальное училище, но в основном сначала нужно базовое музыкальное образование, да, потом среднее и так далее. Тем более, что и музыкальные школы, они дают вот именно вот эти первые впечатления детей. А знаете, как часто бывает, дети сначала приходят в музыкальные школы с раскрытыми глазами, да, я хочу учиться музыке, но потом начинается работа. А это очень трудно, это все, очень кропотливо. И больше не хочу. Как вы находите подход, Ирина Семеновна, будьте добры, хорошо, вот прошел этот первый период, когда ребенку все нравится, начинается работа, работа, играть гаммы, петь упражнения, учить музлитературу, ну вот такая работа повседневная, которую так иногда не хочется делать. Я согласна с вами, не хочется делать, но с другой стороны у нас очень хороший контингент преподавателей, и они каждому ребенку подходят индивидуально. То есть они находят те ниточки, за которые можно заставить ребенка полюбить это все. Да, это очень кропотливый, тяжелый труд. Зачастую бывает так, родитель приведет ребенка в школу и думает, что вот через 2-3 значит, урока он уже будет играть вам вальс. Угу. Но... И такие Ван Клиберн сядет за роялем. Да. Поэтому, конечно, это ж не так. Это годы труда преподавателя и совместно с родителями и с учеником вот достигаем таких результатов, что ребенок потом понимает, что это может быть даже будет его дальнейшая специальность. То есть влюбляем в музыку, в искусство. Вот. Даже не то, что там дальнейшая специальность. И кто его знает, как жизнь сложится завтра? Вот вы, например, Сергей Николаевич, думали, что вы станете чиновником? Вы же мыслили, наверное, себя очень творческим человеком, каким вы и являетесь. И вдруг стали чиновником. Думали ли вы об этом? Ну, на початку, звісно, ні, але із певним зростанням, життя становленням триває, все змінюється. Диктує свої вода умови. Тече. Так, але музична освіта, яка є, вона і допомагає, я думаю, і вам у вашій роботі, так? Безперечно. Я хочу ще зазначити, що організовуючи різноманітні фестивалі, конкурси на території Вітовського району, ми обов'язково залучаємо дитячі музичні школи. І, звісно, ми бачимо об'єктивно, що більш високий рівень у дитячих музичних школах. І за це велика дяка нашим педагогам. Користуючись нагодою, хочу подякувати абсолютно всім, без винятку, людям, які причетні до початкової спеціалізованої мистецької освіти у Вітовському районі. Дякую вам, наші педагоги усіх трьох дитячих музичних шкіл і їх філіалів. Дякую учням за те, що ви після загальноосвітніх школ приходите і займаєтеся музичною освітою. І, звісно, дякую нашим батькам за те, що вони знаходять матеріальну сторону у цей складний час і вмовляють дітей займатися цією освітою. Результати будуть. Ведь музика – це тончайша матерія, яка говорить напрямую з душою чоловіка. Це іскусство в чистому виді. Музика – це коли слова не нужны. Язик універсален і понятен всім на всіх язиках. І іменно це дає нам можливість создать свой социум, свой мир людей, которые причастны к музыке, к творчеству и к искусству. Да, и вот 35 лет детская музыкальная школа в Мешково-Погорелове уже вот детей привлекает и развивает именно в этом направлении, в направлении прекрасного музыкального искусства. Ирина Семеновна, 35 лет, в принципе, это не очень много. Например, в Николаевской детской музыкальной школе имени Римского-Корсакова ей, по-моему, уже 130 лет, да? Да. То есть там это такой маститый, очень большой музыкальный остров. Вам всего 35 лет. С одной стороны, очень мало. А с другой стороны, это много. Из них 25 лет вы работаете директором. Зашибись.
Це надзвичайно багато для сільської місцевості. Конечно. Адже у місті Миколаєві свої традиції, своє життя, свій ритм життя. А у сільській місцевості, як казала Ірина Семенівна, у нас було раніше на території Вітовського, в минулому Жовтневого району, 6 дитячих музичних шкіл. Але у зв'язку із встановленням держави, у зв'язку із 1991 роком, залишилося лише 3. І ми дуже вдякуємо за те, що влада нас чує у районі, і лишаються ці школи, і вони на високому рівні несуть це знамено музична освіта. Тобто влада не відмовляє, якщо звертаються до них з якимось проханням, що щось треба? Да, влада нас чує. А якщо чує. Відмовляє, тоді ви нагадуєте, що це необхідно. Так, так, але у нас є спілкування, у нас є взаєморозуміння, і ми всі питання вирішуємо. А 25 лет директорства, Ирина Семеновна, будьте добры. Директор – это руководитель, это человек, на котором замыкается все. Пусть это маленький мир, музыкальная школа, но, в принципе, он и не такой уж и маленький. И все-таки директор, вот вы такая милая, такая обаятельная, такая спокойная. Но директор, значит, есть в вас стальной стержень, на котором держится музыкальная школа? Ну, как обычно, на каждом, на любом директоре, на любом руководителе держится предприятие. Да, я человек по натуре очень спокойный, а вот я не конфликтный. И вы знаете, может быть, моя заслуга в том, что я в свое время подобрала такой коллектив, вот, с которым мне не приходится конфликтовать, который понимает меня с полуслова. Ну, я знаю. Помимо того, что, конечно, я как руководитель, я еще и педагог. У меня есть свои педагогические часы, которые я занимаюсь с детьми. То есть мы совмещаем, все наши директора совмещают, значит, директорскую работу. Вы не сухой администратор? Нет, директорскую и педагогическую. И если вам нужно кого-то пожурить, вы делаете это спокойно, да. Но проникновенно. Да. Чтобы дошло, да? Да, я же сказала, что как-то вот у меня коллектив понимает меня с полуслова. Это большое искусство, Ирина Семеновна, подбирать коллектив, когда... то есть у вас команда? Команда, да. Сергей Миколаевич, Причем такая команда, что если даже если я вдруг выхожу из строя, или я заболела, или я уехала на курсы повышения, то я спокойно могу... Ваша команда сработает? Да, она сработает без меня. Я спокойно могу отлучаться. Сергей Миколаевич, вот вы как администратор, как чиновник, створення команды усюди – це необхідний елемент, так? Надзвичайно необхідний і надзвичайно складний. Є спеціальні технології сучасності – це тимбілдинг, як створити команду, як підтримувати її у певному робочому процесі. Підібрати людей у свій колектив – це надзвичайно важко. Потрібно, щоб вони, по-перше, були однодумцями керівника. Потрібно, щоб вони були фанатом своєї справи. А у нас, особливо в сфері культури, матеріальною стороною ми не завжди можемо зацікавити людину. Потрібно її морально заохочувати. Потрібно робити все для того, щоб створити свій мікроклімат. Потрібно використовувати певні сучасні технології, знати і усіх родичів свої, їх працівників і їх дітей, і організовувати спільне конструктивне дозвілля. І це певна наука. І головне, що дійсно матеріально, так як ти привлечеш, якщо зарплати не дуже великі, і орденів багато ти не отримаєш на цій роботі. Як-то невидимо ця робота проходить, з однієї сторони. А з іншої сторони, бачиш учнів, да, Ірина Семеновна? Да. Наша работа – это наши ученики. Вот их достижения вот, – это наше имя. Это ваше имя, за которое вам не стыдно? Да. Так, педагог відомий своїми учнями. І це ми бачимо. На всіх заходах, що ми організовуємо в районі, ми намагаємося морально заохотити керівників і працівників дитячих музичних шкіл, нагородити грамотою від голови районної адміністрації, райради, сектору культури. Скажімо, ось 11 листопада ми будемо усі разом, працівники культури Вітовського району, і будинки культури, і сільські клуби, і дитячі музичні школи, у єдиному колі святкувати День працівників культури. Ми, як організатори, підготували їм певні сюрпризи.
є урочисту частину, і творчі подарунки. Потім у нас планується спільне таке коло, де ми зможемо в неформальній обстановці поспілкуватися. Тобто все це потрібно підтримувати для того, щоб комфортно мати результат. Да. І головне, щоб тебе розуміли, так, Сергій Миколаївичу? Друзі, спасибі вам велике, що ви прийшли до нас в студію. Ірина Семеновна, спасибі вам, творчих вам успіхів. І щоб ще, ну, хоча б 35 років ви в качестві директора працювали вместе зі своєю командою. Звісно, ми поздравляємо всіх, весь колектив школи, детской музыкальной школы Мешкова Погорелова с этим 35-летним юбилеем. И, друзья мои, что такое счастье? Счастье – это когда тебя понимают. Вот наши герои сегодня это продемонстрировали на собственном примере. И мне очень хочется, чтобы и у вас были люди, которые вас понимают. Це була розмова на тему. На все добре.